З 25 січня освітній процес на Закарпатті у звичайному режимі розпочали 578 закладів загальної середньої освіти. Наразі через складну епідеміологічну ситуацію на дистанційне навчання було переведено 35 навчальних закладів області. Найбільше таких закладів наразі у Рахівському районі. Більшість закладів, котрі на даний час перебувають на самоізоляції або на дистанційному навчанні, це пов'язано саме з хворобою COVID. Станом на вчора було 35 класів, яких 812 дітей, які були переведені на дистанційне навчання. Загалом по області на цей період було всього 35 закладів, де 13862 дітей. Найбільше таких закладів – це у Рахівському районі, всі школи Богданської територіальної громади, Ясінянської територіальної громади і Рахівської територіальної громади. Начальник управління освіти зазначив, що органи місцевої влади самі вирішують, яку форму навчання вводити в закладах освіти. Сьогодні поступила інформація про переведення на дистанційне навчання Берегівського ліцею імені С.С. Томаша та Перечинської гімназії суспільно-гуманітарного напрямку. Інші заклади переводяться лише класи, якщо там більше 50 дітей, дітей хворих. В зв'язку з погодними умовами тільки місто Ужгород на 11-12 числа вирішило перевести всі заклади загальної середньої освіти на дистанційне навчання.